Прикарпаття знову потерпає від зливи. За кілька годин там випала півмісячна норма опадів. В одному із сіл вода перелилася через дамбу, підтопило сотню осель. На місці побувала Жанна Дочак. Сильний проливний дощ накрив Івано-Франківськ та приміські села напередодні ввечері. У річках стрімко почала підніматися вода. Від 9 до 10 це вже було, в будинку було всередині вода. Вода прибувала дуже швидко. У будинку Володимира її рівень сягнув метра. Нині майже все майно знищене. Ці всі меблі, це все, от подивіться, це негідно. На кого ринку, бачите? Диван намок, повністю ця стінка. Там шафа. З цих меблів тут реально нічого не поставиться. Не сюди можна було прийти і на великих прохідних машинах в телефонному режимі. Панічних настроїв не було. Де було можливо, люди самі виходили з своїх помешкань. Чотирьох чоловік треба було надати допомогу по евакуації. За 5 годин випала півмісячна норма дощу. Потужний потік води ринув через дамбу у 4 місцях. А все тому, що захисну споруду неякісно збудували, упевнені селяни. Камінь на камінь – це складені габіони. А всередині нічого немає. І тут просочується вода і затоплює. На ранок вода почала спадати. Ось такий вигляд має нині село. Більше сотні будинків і досі в воді. До Ямниці терміново прибули обласні чиновники. Просто на місці проводять засідання. Дане стихійне лихо треба розглядати в контексті двох проблем. Перше – це відшкодування збитків місцевим мешканцям. І друге – які фінансові кошти необхідно сьогодні першочергово спрямувати, щоб, не дай Бог, не повторилося стихійне лихо, яке ми мали сьогодні вночі. На першочергові роботи з берегоукріплень потрібно більше 6 мільйонів гривень. А поки їх шукають, синоптики знову прогнозують опади. Цього разу підтоплення загрожує Підліссю, Борщіву та Березівці, де теж може прорвати дамби. Жанна Дочак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.